Франція має збільшити виробництво артилерійських боєприпасів до 5 тисяч на місяць. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. За його словами, йдеться про снаряди калібром 155 міліметрів. Лекорню нагадав, що на початку війни в Україні Франція виробляла 1000 боєприпасів на місяць, потім збільшила їх до 2000 в 2023 році. Раніше президент Франції критикував Євросоюз за те, що вони передали Україні всього 600 тисяч боєприпасів до березня цьогоріч замість обіцяного мільйона.